На фестивалі «День мам» клуб успішних жінок презентував новий освітній проект. Він вже стартував і запрошує жінок, тих, хто пізнав радість материнства та тих, чиї діти та онуки стали матерями. На усіх учасниць проекту «Мама» очікують майстер-класи та оздоровчі програми, психологічні модулі, вебінари та тренінги. Таким чином успішні жінки об'єднують усіх мам. В рамках этого проекта они смогут пройти различные образовательные тренинги, психологические модули со своими семьями, послушать интересные семинары на тему женское здоровье. Також на учасниць проекту очікує професійна фотосесія, результати якої можна буде побачити на сторінках журналу «Вумен». А наприкінці року відбудеться інтерактивний фестиваль з цікавою шоу-програмою. Ми хочемо обратиться к миру з примером, как нужно сберечь семью, да, как мамам передавать ценности добра, любви, мира своим деткам. Символічно, що презентація проекту клубу успішних жінок «Мама» відбувся на фестивалі «Мам». Тут представлено все, що потрібно – дитячі товари та послуги, майстер-класи та тренінги, цікавинки, що надихають та дозволяють відчути себе особливою сучасною мамою. Є ігрушки, одежда, шляпки, шанте і багато-багато другого, що робить маму красивою, щасливою, довольною, одягнувшою. Кожна мама закладає модель щастя в майбутнє покоління. И если она умеет быть сама счастливой, то тогда она умеет это счастье показывать другим людям. На фестивалі проходять ряд майстер-класів. Серед тем – психологія стосунків, здоров'я, виховання дітей, краса та стиль. Автори майстер-класів дають поради жінкам. Всегда нужно заботиться о себе, ухаживать за собой, наряжать себя, поэтому детям это передается. Обычно мамы наряжают детей, про себя забывают. Вот такой месседж. Думаем о себе, будем счастливыми, и детям это все можно передать своим настроением. Добрый день, кадр один. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Кривое включение. Настрій на дні матусь панує життєрадісний та веселий. Расти, читать то, що йому интересно, посещать мероприятия, знакомиться с людьми и получать удовольствие от жизни. Фестиваль завершиться, але освітній проект клубу успішних жінок «Мама» тільки стартував. Тому найцікавіше попереду.